Да, друзі, всім привіт. Михайло Кривошеєв з вами. Друзі, а ще з нами Едуард Дербеда. Тільки з рейду, тільки приїхали, відразу в роботу. Відразу в роботу. Сьогодні ми випускали відео, де на нашого знайомого клієнта, скажімо так, оформили, ми вважаємо, підробні матеріали, 130 стаття КУПАП. Чому підробні? Тому що саме в цьому чудовому закладі Петра Запорожця 20. Вже багато хто його знає вже. Да, багато хто з водіїв знає це місце. Без відбору рідин для проведення лабораторних досліджень лікар чомусь встановила, що водій був у стані наркотичного сп'яніння. Візуальним оглядом. Візуальним оглядом. Тому що вони, як завжди, по класиці жанру вимагали здати сечу. Але ми знали, що тільки не здасть сечу, це буде експрес-тест. Тому ми пішли по пункту 12 3 розділу наказу України про спільного наказу МОЗ і МВС про порядок огляду водіїв, ми попросили відібрати слину, помазки шкіри пальців рук, шкіри губ, кров зрештою. Тобто законодавець дає безліч варіантів, але чомусь лікар в цьому всьому відмовила. Зараз ми прийшли сюди з адвокатським запитом і хочемо витребувати висновок лікаря, який вона склала сьогодні, і акт огляду. Власне, що буде далі, дивіться. Поїхали, так? Да? Да. Може, масло дівчини не було понтовим взагалі? Добрий день. О, той хороший план. Ми до вас. Ми так хочемо. Я тут не хочу, я визвати поліцію. Ну, визвати поліцію, кстати, буде навіть непогано. Ми якраз напишемо заяву на вас тоді. Будь ласка. Про те, що ми стали. Покажете, поки тільки. Хорошо, добре, визвати поліцію. Я казав, що буде поліцію визивати. Ми тут буде проти. Нарколог, прізвище ваше, як скажіть, будь ласка. Покажете, поліція, нічого не буде. Давайте ми виключимо. Едуард. Да, давайте, конечно. Ну, дивіться, я прийшов виконувати свою службовий обов'язок. Дане місце є відкритим, громадським. Комунальним. Тут немає хворих з прихованими діагнозами. Тому ми хочемо просто це зафільмувати. Я маю на це абсолютно право. Якщо ви вважаєте, що ні, викликайте поліцію. Але я хотів би дізнатись. Маликіна. Надія Олександровна. Я вам просто лишу адвокатський запит. І все. Нічого складного. Ти мені спробували 5 авсі запитати. Ви можете відмовитися його приймати. Добрий день, мене зовут Малікіна Надіжда Олександровна, я доктор-нарколог, я нахожусь на Петра Запорожця 20, до мене прийшли непонятні люди. Ми представилися під камеру. Я знімати. Я не розумію, що вони від мене хочуть. Пожалуйста, можна мені визвати? Так, приймайте міри, звісно. Ні, це, мабуть, якась громадська організація, так понятно. Адвокат прийшов, ви я чуєте? Я посвідчення був. Ну, адвокат. Пускай приїжджай. Що там? Вони не в квартиру прийшли. Вони на експертизу міста Києва на состояние алкогольно-наркотического опьянения водителей міста Києва. Я нахожусь на рабочем месте на Петра Запорожца 20. Ваша полиция в курсе, да? Что как бы очень странно. Это экспертиза. Да, я потом наберу, я трохи занятый. Давайте, займитесь работой, пожалуйста, а потом будете полицию вызывать, хорошо? КМП. КННКЛ. Соцзаборожня. Два чоловіка, адвокат і кусочок чоловік, який мене знімає. Тому я не даю розрішення. Хорошо, ви можете давати себе дома розрішення, хорошо? Розрішення не даю. Так я вам как бы я вам поясню, то, як ви повинні діяти, розумієте, в чому справа? Я дію согласно законодавству. Ну так тим паче тоді. Ви повинні були знати, що ви на робочому місці, вас можна знімати. Я би діяв згідно законодавства.
И что? Ну и что? Я збираю інформацію, яка є в вільному доступі. Да. Нет, они не журналисты, они, видимо, какая-то громадская организация. Нет, я журналист, у меня кроме всего есть и удостоверение журналиста. И у меня посещение громадской организации, информационный центр, контроль. Надежда Александровна. Да. Я хочу вернуть службовую область и дать вам запит. Запит вы не можете мне дать, потому что должен быть вхідний номер. Це, ну, не достатньо, я вам просто передам. На Деменевском проулке 5А, будь ласка. Ви відмовляєте? Ви відмовляєте? Я не беру ніякий запит. Ага. Все, хорошо. Мені цього достатньо. Запит у Лукацький не хотять брати. Які будуть ваші по цьому поводу коментарі? Я думаю, коли прийде поліція, я напишу заяву, що я став свідком того, як дана посадова особа, вчинивши службове підроблення, прийняла висновок медичної експертизи на словах, нібито звинуватила людину у стані наркотичного сп'яніння, що є цілком порушення етики як лікаря. Є суд, і там ми будемо розбиратися. Я напишу заяву про службове підроблення документів, а суд буде встановлювати вину. До тих пор, поки не приїде патрульна поліція. Ну, ми будемо тут, щоб наші дії були зафіксовані. Будь я не збираюсь нікуди. Я виходить. Ви поліцію визвали, я поліцію очікую. У мене є документи. Так зачем? Я не розумію. Я зараз напишу на вас заяву. І все. Власне. Поліція прийме заяву, ми собі приїдемо. Все, ми тільки очікуємо поліцію, а ви собі виконуєте свої обов'язки. Будь ласка, зачікуйте. Чим це передбачено? Давайте. Ви знаєте закон? Зачікуйте. Чим це передбачено? Ви заважаєте мені працювати. Я вам не заважаю. Як можна огляд пройти? Я хочу пройти огляд. Будь ласка. 640 гривень. Туди платить. Оплачуєте в касу. Так. В другому відділенні банку. Так банки Боти. Зараз не працюють. А бокси є, будь ласка, відповідь. А по реквізиту навіть. Пожалуйста. Я просто цій особі роблю відвід, я їй не довіряю. Тобто, як я став свідком події, як вона звинувачує людей. Усно, завідомо, неправдиві дає інформацію, кладає висновку. Тим паче, я вас попросив би вас, як адвоката, запропонувати у неї, запитати, чи є у неї акт огляду даної особи, так як ви представляєте її інтерес. Ви нічого не скажете. Дивіться, ви можете, пане, будь ласка, я не буду відповідати на ваше запитання. Я отже, не на суді. Ви, тобто, погоджуєтесь про те, що ви... Ви прийшли, я прийшов, з камерою, в мене є посвідчення... Я вам представився, якщо ви не цікаво, можна подивитися. Що права? Я порушую? Які права? Там зрозуміло. Які права я порушую? Будь ласка. Які права я вас порушую? Дивіться, ви сьогодні сказали, що в законі передбачено... Я читаю поліцію, що вам не подобається? Будь ласка. Тільки здача сечі. Де це написано? Покажіть мені адвокату. В якому? Ви його не знаєте. Я вам скажу більше. Є пункт 12 розділу 3 в інструкції, якою ви користуєтесь. Ми з вами поговоримо в судовому засіданні. Я на всі питання дам відповідь. Що поліція, приїде чи ні? Будь ласка. Все, я жду поліцію. Я не пишу на заяву про службове підроблення. Все, без проблем. Все, пишіть. Ну я тоді жду поліцію. Я вам скажу більше. Мене нічого не забороняє мене тут бути. Розумієте, чому справа? Розумієте, будь ласка, вийдіть з кабінету. Я не буду нікуди виходити. Все. Чим це передбачено? Сьогодні... Чим передбачено мені вийти з кабінету приймального відділення це наркологічного центру? Відділення. Наркологічного центру, я питаю, соціотерапія. Соціотерапія. А кабінет медичних округ. Чим передбачено мені вийти звідти з вашою вказівкою? Чого ви кричите? Тому що ви не розумієте. Ви не знаєте, це не розумієте, ви не знаєте. Ви не знаєте, на що ссилатися, і зараз мене відправляєте. Будь ласка. Я відмовляюся. Будь ласка, я лікар. Я відмовляюся. Медична особа. Я вам відмовив. Все. Не говоріть до мене, все, і займайтеся своїми справами. Вийдіть з кабінету. Хорошо. Вийдіть, будь ласка. Я вам відмовляю. Ви не почули? Вам щось не ясно? Можливо. Ні, по-моєму, вам щось не ясно. Ну все, мені не ясно, я прийшов писати на вас заяву. Оскільки ви визвали поліцію. Пишіться, ще раз, я вам повторяю, можете писати, що хотіте. Все, я надам всі пояснення по даній особі, по даному громадянину в судовому засіданні. А ви не прийдете на нас? А чим це передбачено? Я на кожне засідання прийшов. Чим це передбачено? Якщо ви така грамотна? Понятно. Thank you.
старше за вас. Алло. Алло. Здравствуйте. Я вас беспокою снова с Петра Запорожца 20. Я вызывала патруль. Пожалуйста, на меня очень сильно давит тиском. Так, да, хай би постріше, бо це таке, відношення таке, не годиться ніколи. Вони нічого не предоставляють, вони показують, що вони адвокати, начебто вони являються журналістами. СУС нічого не повідомляє. Так, понятно, так. Да. Він просто знімає мене на камеру. Ну, і що моя іде знімати? Ви покинете кабінет до приходу? Ви не чуєте? Ви, мабуть, ваша поведінка не відповідає дійсності. Я вам кажу, я в вашому проханні відмовляю. Можете розцінюватися, як хочете. Якщо у вас є законні підстави мене звідси вигнать, можете назвати, ссилатися пункт, статтю, закону або інструкцію. Якщо ви цього не робите, я це розцінюю, як це ваше прохання. В вашому проханні я відмовляю. Що непонятно? Так би і зразу. Тож мені грамотії тут понаходяться, розказувати буде, що вона встановлює вину водія усно. Ви сьогодні порушили, я рахував десь приблизно 5 пунктів інструкції. Хорошо. Не хорошо. Це не хорошо, бо людині... Це не хорошо якраз. Псуєте життя? Я відповіла всім на всі питання в вибовому засіданні. Чим це передбачено? Давайте так. Ви сильнограмотна людина? Чим передбачено ваші відповіді на запитання тільки в судовому порядку? Чим? Я не буду відповідати на ваші питання. Понятно, бо ви не знаєте нічого. Пусть буде так. Ну не пусть буде так. Це дуже печально. Ваш, як мінімум, є ознаки службової невідповідності, так як лікаря-нарколога. Це як мінімум. Запит вони хочете приймати? Запит я не можу вас прийняти. Чим це передбачено? Ще раз питаю. Та мені не треба вхідного номер. Лікар на Демірському проводить. Я хочу звернутися особисто до вас, як до службової особи, посадової. Особисто до мене ви можете звернутися по адвокатському запиту і пригласити мене на судове засідання. Понятно. Тобто це ваша така техніка, так? Да? Ви спеціально людей звинувачили, щоб тоді прийти нібито в суд. Це буде дуже цікаво. Спеціально сьогодні проїхав 100 кілометрів, щоб вас побачить, щоб не шукати вас, щоб ви були на зміні, щоб особисто вам дати запит. Але це так. Ходіть, будь ласка, по кабінету, у мене тут знаходяться медицинські документи. Так, будь ласка, знаходьтесь на своєму робочому місці і нікуди не треба уходити, хорошо? Щоб ніхто ваші медикаменти не трогав. Не можна мене знімати, я не даю вам розповідати. Не давайте, хорошо, не давайте. Я вас не запитую, тому що по Конституції зберігання та поширення інформації, яке не може бути засекречено про стан довкілля або відомості про медичні препарати або харчові продукти, не може бути засекречено. Вам щось непонятно з цього всього? Не угу. А будь ласка, займіть своє робоче місце і чекаємо поліцію. Я пишу заяву, ви дайте свої пояснення. І ми розходимося в правовому полі. Я ніяк вам пояснення давати не буду. Ви будете поліції пояснення давати, а не мені. Я напишу тільки на вас заяву про те, ласка, про які події я став свідком. А поліція вже тоді розбереться. Як оцінюють дії мої і ваші? Будь ласка, пишіть. Я нічого не маю проти. Да не хватало, щоб ви ще були проти. Ви що собі возобновили, мабуть, зайве? Я согласна дійсно з власною інструкцією. МОЗ я вважаю. Так ви її не знаєте. Так що ми в судовому засіданні розберемося.
А що ви збираєтесь розбиратися, якщо ви не можете назвати навіть статтю, на якій ви обмежуєте доступ ані до лікувального закладу? Будь ласка, не розмовляйте зі мною, якщо ви не хочете покидати цей даний. Не хочу, я вам відмовляю в вашому проханні. Так, мовчимо. О! Доброго дня. О, як бистренько. Здравствуйте. Добре. З кого почнемо? А? З кого почнемо? Плані. По плані. Що значить план? Ну, з кого почнемо? Запитуємо. Що почнемо? У мене є заява. Викликала людина, і ми також хочемо зробити заяву. У мене є заява. Вибирайте. Помогу з чого? Давай. Все, давай. Ну, вон заявниця. Явились в кабінет. Представляються, один молодий чоловік представляється адвокатом, второй представляється якоби журналістом. Хотят, чтобы я надавала им какие-то пояснения, согласно сегодняшней утренней ситуации, почему гражданин, не буду называть фамилию, получил клинический диагноз. Вот. Хотят, чтобы я сейчас им на камеру давала какие-то пояснения. Вот. Я отказываюсь это делать, пожалуйста, пусть вызывают в суд через адвокатский запрос и... Там я буду надавати пояснення. По-друге, на всі мої просьби по поводу того, що я не даю згоди на відеозйомку, вони не реагують. Покидати кабінет, покидати це приміщення, вони не реагують. Вони мішають мені працювати. Тепер наша точка зору. Я прийшов відразу даній людині. У нас, ну, на відміну від неї, якби ми все фільмуємо, так? Я прийшов, показав посвідчення і прийшов з такою метою, щоб безпосередньо людині, яка сьогодні виконувала огляд Водіана стан сп'яніння, вручити адвокатський запит, який вона відмовила мене прийняти. Я не відмовилася, я пробачаю. Так, ви своє все сказали. Ви сказали, я вас не перебиваю. Є юридична адреса, проголос, Зімівський проголос. Суть в тому, вона відмовилась. Не відмовилася. Ви все сказали своє. Чому ви зараз стоїте розмови? Звинувачити Едуарда в тому, що він порушує якісь її права, знімаючи її. Але назвати вона не може, чим вона відсилає. І викликала поліцію. Ми, зрештою, пішли, так як вона відмовилась прийняти мене адвокатський запит, нам тут робити було нічого. Але так як вона викликала вас... Ви не пішли з кабінету. Ми не пішли. Ну, тому що ви поліцію виписали, ми ж не виходимо цього. Так, ми, ну, лишились, ми тут і сидимо. Поліція, власне, нас тут і побачила. Добре, суть, питання яке. Ну, я пояснюю по тій ситуації, що заявниця зробила. А ви приймаєте рішення. Можете нам 173-ю там. У мене плюс є заява, і що я хочу написати заяву, ну, ми по цьому епізоду розберемо, щоб поліцейські якби. Тому приймайте рішення, ми залишились тут чекати вас. Ну, якщо ми порушили... Ви нас дочекалися, суть... Вона викликала вас. Перша вона. От розберіться з її заявою, а потім ми прийдемо до нашої заяви. Ну, ви викликали, з якого приводу? Ми не викликали поліцію. Ми знаємо, що ви приїхали, тому ми вас чекали. От. Едуард... Тільки що говорили, що ви викликали, то вже... Та викликали вона викликала, чуєте? Скільки раз вам все сказали? Так ви сказали, що ви також викликали. Ми не викликали, ми дочекалися поліції. Добре. Вам, мене... вам людина відмовляється. Наприклад, дивіться. Там не пояснення ніхто не вимагав, ми їй хотіли дати запит. В ході розмови вона почала... Придивіть, пожалуйста, їм запит і адвокатське посвідчення, що вони мали сумніви в тому ваших намірах. Ми приїхали. Ми приїхали, хотіли взяти копію акту огляду і висновку лікаря. Оскільки це його клієнт є, безпосередньо. У мене є повноваження, ордер, документи, все є. Вона відмовила. Я чого, власне, сьогодні приїхав, так як вона сьогодні на цілодобовому чергуванні, щоб бюрократичні оці, скажімо там, на... Встановити її особу правильно, як вона собі... Ми вирішили безпосередньо її вручити. Вона відмовилась. Нам цього в ході бесіди вона почала з'ясовувати дану особу, чого ми з'явилися. Ми їй розказали, що вона сьогодні порушила те-то, те-то, те-то. Ми хотіли з'ясувати. Тобто ми її не заставляємо відповідати на питання. Для цього є механізм звернення адвоката. І все. Ну, ви знаєте, є механізм звернення адвоката, це адвокатський запит через канцелярію. Тут канцелярії немає. Дивіться, дивіться, я вам просто розкажу. Я ж це питання зняв. Ми прийшли, вона відмовила. Все, питання. Ми можемо її залишити. Вона по зміні передає завтра під час здачі зміни. Вона заносить його в канцелярію, реєструє, і ми очікуємо термін для прийняття рішення. Відмовить, почекайте, будь ласка, або відмовить, або прийняти це рішення, або не взяти його до уваги, так як вважає, що порушення його подачі була порушена законодавством самої подачі своєї заяви. Все. Ну, це все має бути описано письмово, має бути вихідний номер і має бути печатка лікаря або виконавця тієї особи, яка прийняла таке рішення. Ми її долучаємо до справи і вже в судовому порядку суддя долучається до справи або не долучає. Ну, це все буде опосля, не зараз. Тобто, ну, ситуація... Є посадова інструкція лікаря, так? І він виконує якісь функції, так? Дивіться, нам, ну,
Це ми все розберемося в заяві. Більше того, в мене є заява про вчинення кримінального злочину, а саме службове підозрювання, оскільки я став свідком. В мене є завідома дані про те, що ця дана особа, я вирішив встановити її дійсно прізвищем і батька для того, щоб написати заяву про вчинення кримінального злочину, оскільки, на мою думку, вона зараз своїми діями порушила, вчинила службове підроблення, оскільки вона завідомо усно наголошено, тому визнала людину у стані наркотичного сп'яніння. Я, оскільки знаю досконалу інструкцію про виявлення водіїв механічних транспортних засобів стану наркотичного сп'яніння, є определена процедура, яку дана посадова особа порушила. Тому я зараз вам залишаю заяву, даю свої дані, ви приймаєте заяву і далі діде згідно чинного законодавства, і ми всі їдемо по цим напрямкам. Не питання. Все. Спробував автомобіль у нас. По її заяві. Все, без проблем. Ви випивте, затримуєте, бачите в наших діях порушення. Та не затримуємо вас. Все, тоді ми напишемо заяву і все. Добре. Все. Поясніть лідеру, ми маємо право знімати її на робочому місці, чи ви маєте? Добре, я сам не знаю. Зараз вам поясню. Ні, то ви людину поясніть. Саня, я все, ми приймемо заяву. Все, до зустрічі в суді. Цивільний кодекс, я пам'ятаю, яка стаття 307. Так, це коли знімає її приватні власності. 307 цивільного кодексу, совершенно вірно. Ну а зараз вона сюди не підходить, к сожалению. Ми, чим вона відрізняється від вас? Вас ми можемо знімати, її ні? В чому різниця? Ну, громадському місці. А кабінет лікаря це що? По Конституції інформація про медичні засоби, харчування не може бути засекречені. Тому на законних підстав вона нам не назвала, тому ми її прохання її відмовили. Тому вона сказала про те, що в неї було прохання покинути приміщення, ми її прохання відхилили. Підходить? Я думаю, так. Да. Все. Шепка. У вас ручка є, я вам даю? Є. Так, о, вже нема. А в сумочку немає? Я щось розхвилював. Там? Тримайте, що це. Це ви бросьте. Так, і так, друзі, ми з Едуардом. Ну, Едуард у нас нервовий просто, він накричав на лікаря, на бідного. Загалом, ну, ви побачили на відео, що... Збентежила ситуація. Так, да, Едуард переборщив. От, збентежив лікаря наскільки, що вона викликала на нас поліцію. Так, да, друзі, ми попросили, я хотів безпосередньо їй вручити адвокатський запит, так як вона посадова особа, в неї є початка, якби. Вона могла його прийняти, от, але ми розуміли, що вона його не прийме, почала виганяти нас і забороняти знімати Едуарду. От, я не знімав, друзі, я більш адекватний. Вибач, Едік. От, Едуард знімав, якби, і ну, просили просто, пошліться на закон, який забороняє знімати вас, посадову особу, лікаря, на своєму робочому місці. Ну, не змогла вона, і поліція щось теж, якби, да. Не арештували не особо, нас. Не особо включалися вони там. Да, ми, ну, готові були для того, щоб нас затримали, там, не знаю, ну, по всій строгості закону, різко відпороли, там, зрештою. Ну, да, поліція в цьому не вбачала ніяких підстав. Ми, я вже всім перезвонив, сказав, вдома не чекайте, але от чомусь поліція не знайшла в наших діях будь-якого там ознак адміністративного правопорушення, чи то, не дай Боже, там, кримінального. Натомість Едуард, побачивши відео моє на каналі, як лікар, скажімо так, зловживаючи своїм службовим становищем, недосконало володіючи... Фальсифікує дані, завідомо да. Відомі її, фальсифікує висновок. І, про, власне, Едуард зробив цим же ж поліцейським, яких викликала лікар, зробив заяву про вчинення кримінального злочину. І так може робити кожен із вас, хто побачив. Може написати заяву, відправити на електронну пошту, там звернутися особисто із запитом, як хоче. В кожного є таке право, щоб всі знали, беріть собі в користування і вперед.